Головне управління розвідки повідомляє. Росіяни налагоджують канал контрабанди під санкційних товарів через територію Грузії. Через введення міжнародних санкцій РФ позбулися можливості постачання великої номенклатури товарів військового, подвійного та цивільного призначення. Щоб обійти санкції, російські агенти налагоджують канали контрабанди, які проходять зокрема територією Грузії. При цьому представники грузинських спецслужб отримали вказівку від політичного керівництва не перешкоджати діяльності контрабандистів. На сьогодні відомо про ще один канал постачання до. РФ товарів військового призначення Східною Азією через нього до країни окупанта постачаються запчастини для техніки, електроніка та оптичні прилади. Також розглядається можливість відновлення авіасполучення між Грузією та РФ.